Російський газовий э, транзит э, буде э, продовжен. Вот на ваш взгляд, Юрій, скажіть, э, реально ли получить від э, нового правительства ФРГ такого роду гарантії? Ну я чув, наприклад, від Лашета. Це якраз представник партії Меркель, яку mm -hmm. договорювали в них в принципі зараз там практично така ж кількість відсотків, як і у э, інших їх конкурентів, основних? Э, але і він сказав, що ем, вони гарантують, що якщо припиниться транзит через Україну, якщо не буде виконувати Газпром свої зобов'язання. Вони моментально закриють північний потік. потік-2». це він буквально нещодавно сказав. Угу. Але от... прям так візьмуть і закроють. От я теж так, от відреагував на це, тому що я не ну так не не зовсім уявляю, як це буде і технічно, і юридично виглядати. Тому скоріше я б відніс це на таку передвиборчу риторику. І не сильно би покладався на це, і в принципі, наша стратегія, українська стратегія, вона полягає не в тому, щоб просити якісь гарантії і потім на них покладатися. Бо у нас є сумний досвід Будапештського меморандуму, і тому ми не дуже віримо в такого штибу гарантії. Що ми хочемо і в чому полягає наша стратегія? Ми хочемо покладатися на силу права. Тобто, ми розуміємо, що Газпром і Путін в Росії фактично в Європі, ну і вони в Росії це роблять, але і в Європі намагаються це робити. Використовувати якраз право сили. Ми розуміємо, що наша сила, вона якраз у Правової е, обґрунтованості нашої позиції У нас є вже успішний досвід, коли ми перемагали Росію якраз за допомогою сили права. Це той же стокгольмський арбітраж. І якраз стратегія полягає в тому, щоб ми цю е, силу права використовували. От, наприклад, за вчора був е, боксерський бій, е, де наш українець переміг якраз перебоксував, тобто він за рахунок якраз техніки, Ви уська техніки маєте, да, уська, победу, да? да. І він якраз за рахунок боксерської майстерності за рахунок техніки, а не за рахунок просто фізичної сили. Бо Джошо він був набагато більший, довші руки. Всі казали, що немає Усака шанси. А якраз за рахунок техніки і боксерської підготовки він не переміг. Ось так само перемагали ми раніше Газпром, в тому ж тогоському арбітражі, будучи. Користуючись боксерською термінологією андердогами, або да, ніхто не вірив, що ми можемо перемогти. Якраз за рахунок оцієї цієї сили права ми перемогли, і ми зараз хочемо зробити те ж саме. У нас була така, ну тобто, ми зараз в ситуації, коли нам потрібно нас доганяти, тому що очевидно, попередня команда вона мала проблеми з цією е, силою права, на жаль. Але зараз ми е, надолужуємо відставання. І те, що ми бачимо, якраз як останні тенденції і в Європі, і в американському конгресі, і навіть же певні є ознаки того, що адміністрація Байдена буде вимушена змінювати свою позицію, так ось ми якраз бачимо, що такий підхід, як сила права, він дає е, результати, переможні. Я, от якраз хотів звернути увагу зрітелів ви наверняка е, теж об этом знаєте, о том, що вот прийнят. Е, уже Палаты представителей новый проект оборонного бюджета на 2022 год. 23 сентября палата представителей проголосовала, и там есть поправки, которые касаются как России, Так и Украины. В частности, там речь идет об увеличении военной помощи Украине на 25 миллионов долларов до 275 в общей сложности. Там есть предложение передать или продать Украине новые системы противоракетной обороны. Там заложены новые жесткие санкции в отношении России. И... Некоторых ä, проектов, в том числе новые санкции ä, против всех лиц и ä, компаний, причастных ä, к деятельности Северного потока. -2». Так, от якраз адміністрація зробила виключення для цих осіб, які прямо надали. -да -да, да, Пає американський як да. говориться свою лінію. Гнюд, у це якраз, якраз приклад того, як ми перемагаємо за рахунок цієї нашої стратегії, коли ми зробимо ставку якраз на силу права. Угу. Да, и, кстати, нельзя не сказать, вот еще одна такая красивая деталь, что на территории Соединенных Штатов, об этом появилось сообщение на сайте Минюста, задержан некто Марк Джетвей, который является заместителем главы правления компании «Новотек». Одной из компаний, которые являются, так сказать, частью вот этого российского газового сообщества. Як ви думаєте, це теж від якийсь політичний сигнал в сібінісіот? Ну з того ж я читав, там просто людина отримала дуже багато грошей і не заплатила податки. в США. а в США, на відміни від Росії дуже складно бути понад законом. І відповідно, американська влада сказала ні, сплати податки або підеш в тюрму. Ну, все-таки Новотек – это компания, которая пользуется расположением Путина. Он не так давно хвалился тем, что они являются крупнейшими экспортерами российского сжиженного газа. Бла-бла-бла. Вот буквально в мае месяце было, да, потом вдруг раз, и такой афронт. Американские податковые органы показали как раз силу права. Сказали, «Выбачайте, хлопцы, Але у нас за несплату податков даже друзья Путина идут в тюрьму». Угу. Хорошо, а вот э, если говорить о Северном потоке 2, вот все-таки э, там же очень важный есть момент, э, в какой мере, скажем, если э, этот проект будет э, сертифицирован, там же очень важный момент, заключающийся в том, что должен соблюдаться так называемый третий энергетический пакет, чтобы эм, не было монопольного управления этим газопроводом со сторони Газпрому і це не тільки одна вимога, але до речі, це велика дипломатична перемога України. Займався, наприклад, цим пан Єнін, який був заступником міністра закордонних справ. Зараз є заступником міністра внутрішніх справ. Деже по першим замісію Так, зараз слова. першим заступником. І якраз це перемога, що в цій спільній заяві є якраз пряме посилання на те, що північний потік потік-2» має відповідати духу і слову третього енергопакету. І як якраз вимоги цього третього нерпакету інакше він не може бути сертифікований, і не може реально запрацювати. Так ось якраз вимоги цього третього нерпакету це і відокремлення, щоб оператор цього. Газогону газопроводу не контролювався Газпромом або бутіним. Реально не контролювався. Вони мають це довести. Вони мають зробити так, щоб відповідно інші компанії отримали доступ не дискримінаційний, такий самий, як Газпром, до цього газопроводу. А це означає, що вони мають отримувати газ на... Точці в, в Росії усьлуг це біля Санкт Петербургу, і відповідно вони мають так само, як Газпром, можливість отримати бронювати потужності, але і що дуже важливо для нас. Mm -hmm. Поєднуючи це з принципом солідарності, закладеним у договір про заснування Європейського союзу, і якраз нещодавно було рішення суду європейського, який якраз сказав, що німецький регулятор у сертифікації газопроводів має застосовувати цей принцип. Так ось цей принцип каже, що регулятор німецький, коли він буде сертифікувати північний потік, потік-2», він має також дивитися, щоб цей газопровід не був у привілованому стані по відношенню до інших газопроводів, це що означає, угу. що не можна забезпечити доступ третіх сторін тільки до е, північного потоку. потоку-2». тому, що тоді він буде якраз у привільованому стані по відношенню до інших газопроводів, які йдуть з Росії в Європу, наприклад, через Україну, так ось е, регулятор не сертифікує. Або не має сертифікувати північний потік, потік-2», якщо Росія не зробить так, щоб фактично розблокувати доступ і до українського газопроводу для третіх сторін для інших компаній, наприклад, щоб європейські компанії могли отримувати газ на кордоні україни та Росії, і потім власну руч самостійно бронювати транзит через Україну, угу. щоб був транзит з Центральної Азії, щоб інші компанії які видобувають газ в Росії, теж могли здійснювати транзит через, наприклад, Україну в Європу. Ну, от Ось це ви говорите, извините, що Юрій Юрійович, що перебиваю вас, це все замечательно. Вот в то от повірити в те, що э, э, російські політики і російські чиновники вот, не, не попытаються придумати якийсь э, обходний маневр, Очень сложно, что, вот вони наверняка ведь попытаються щось таке зробити. Ну там, вот я слышал такую версию, что они возьмут таку версію, що вони вот, вот газорозпределительний хаб перенесуть кудись там в води Балтійського моря. там багато є варіантів, і ми точно знаємо, що вони будуть використовувати всі можливості, зокрема, і дуже дорогих юристів, експертів. Політиків, ви пропагандистів. Всімо, тому ну а це і є робота. Тобто, коли був ж же той же стокольський арбітраж, ви уявляєте, ну яка армія була юристів і експертів з боку Газпрому? Теж саме тут ми розуміємо, що це буде складний бій. Тобто, продемонструвати е, силу права, це, це складна задача, але це чи не єдина якраз можливість для нас перемагати в такій ситуації, бо об'єктивно. Якщо дивитися на їхню право сили, да то вони набагато сильніше. Ну їхній вплив на ринок європейський. Вони зараз його доводять. Вони фактично кажуть: дивіться наскільки ми сильні. Ми можемо фактично зробити так, що ціни на газ в Європі будуть в рази більше. Вони ставлять фактично, намагаються ставити Європу на коліна через, наприклад, такий газовий шантаж. Тобто вони якраз всіляко зараз демонструють свою силу, і ми не ну ми не можемо, наприклад, з цим якось боротися. Ми не можемо сказати, ось росіяни не дають там десятки мільярдів кубів газу на європейський ринок. Ми замісних дамо. Розумієте, ми в даному випадку там Саудівська Аравія, Катар або Норвегія навіть, якщо подивитися на газ. Тому з цієї точки зору ну, ми маємо розуміти наші сили. Але знову ж таки, в нас є вже приклади, як ми перемагали за рахунок такої стратегії. Mm -hmm. Ну і знов ж таки, скільки вже вечір, неділя той же приклад Усика, розумієте? Mm -hmm. Тобто я сам не вірив, чесно кажучи, що усик переможе, але техніка перемагає силу. Ну вот вам доводилось, скажем так, в последнее время общаться с немецкими политиками там, первой величины, там, с Меркель, с членами ее кабинета по поводу вот тех проблем, которые существуют, в том числе в газовой отрасли у нашей страны? Ну, так, да, я с Меркель обговорював півтори години Ну, тобто, це ну ми на, на, на двох обговорювали. Це була частина загальної зустрічі. Там, де був наш президент, президент був головний, зрозуміло. Вся зустріч це була вечеря. Вона тривала 4,5 години замість запланованих 2 годин. Угу. І з цих 4,5 годин ми обговорювали газ там, воно кажучи, північний потік. 2, 2 години з яких там півтори години до догадувалися... цього. Меркель приїжджала. Ні, це коли ми їздили якраз в Берлін. А, а потім вже берли? коли ми приїжджали, коли вона приїжджала якраз в Київ. Ми мали обід. Угу. Але там було менше часу, і там фактично більше часу займала тет, тет тобто один на один зустріч угу. а, а, пана Зеленського, нашого президента, з, а, з Меркель. Потім у нас був спільний обід. Ми теж обговорювали північний потік. але було набагато менше часу. А, але ми говорили, наприклад, там з найближчими радниками або там заступниками, фактично, Меркель, які опікуються а, цими питаннями. І ну це до речі для мене було дуже важливо, тому що я зовсім по-іншому подивився на Меркель, як на політика, на її думки, як вона все сприймає. До речі, от я чув, як вашій студії обговорювали навіть там, що зміниться або не зміниться в німецькій політиці після того, як Меркель піде, точно зміниться, щоб ми розуміли. Меркель, от коли вона за цією вечерю пояснювала, як вона сама це як вона Переживала все це, чому вона думає і робить щось, що вона робить відповідно і думає. Вона пояснювала це нам, і це до mm -hmm. речі, дуже ну і класно, коли політик такого рівня, е, там президенту України, ну не, не найбільшої країни в світі України. Вона реально пояснює свої дії. Тобто, вона розуміла Юрійович, От вона вірить в то, що вдасться урегулювати ситуацию, скажем, на востоке Украины, некоторые другие острые проблемы, связанные вот с тем, что случилось после 2014 года, в какие-то разумные обозримые сроки? Или она скорее говорит, как некоторые немецкие, нет, некоторых немецких там, дипломатов, журналистов, приходилось слышать Братья украинцы, образно говоря, готовьтесь к тому, что вот это будет как с ГДР. По 50 лет понадобилось, щоб встановити єдинство Германії. Я не можу передавати, бо це була приватна розмова, там приватна вечеря, потім приватний обід, але э, сенс, до речі, більш-менш ну, ви передали правильно. Тобто ць, э, Меркель це людина, яка знову ж таки, це не те що вона каже, це те, що вона прожила. Вона прожила в цьому ну, ГДР, да, там у східній Німеччині. Вона прожила з думкою про те, що Росія це така сила. Да, там військово, тоді це був радянський Союз, така навала, з якою доводиться її терпіти. Тобто, вони, наприклад, терпіли це, коли вони були в східній Німеччині, очікуючи на певний історичний шанс. Uh -huh. Тобто, це не означає, що вони вважали, що це добре. Це не означало, що вони вважають, що так має бути. Але це означає, що вони... Живуть з розумінням того, що певні є речі в житті, з якими тобі доводиться змиритися. Поки ти борешся проти цього, але ти робиш це з розумінням того, що це буде тривати час. І потім буде шанс історичний, коли, відповідно, ти можеш отримати своє, і справедливість переможе. Ось вони так чекали на падіння берлінської стіни, вони чекали, чекали на певні зміни у Радянському Союзі. При цьому вони розуміють. Що є е, інший ну лідер вільного світу? Це сполучені штати, і від їхньої позиції дуже багато залежить. І якраз проблема зараз, яку от всі констатують в світі, що не зовсім зрозуміло. А що буде робити Америка да, по відношенню до тієї ж Росії? Бо Німеччина, ну ми всі розуміємо, і, і Беркель це пояснювала, ну ми розуміємо, що у Німеччині немає військової можливості протистояти Росії, тобто, роль якраз цього покладається на Сполучені Штати як на основну країну НАТО. Тобто, коли, наприклад, дозволяється Путіну демонструвати право сили. То всі інше кажуть: ну, окей, тобто це мають розбиратися відповідно інші люди. Тобто ті, які можуть реагувати на такі прояви і знову ж таки сили. От, виступавши чуть раніше в нашій програмі, е, політолог Олександр Рар, известный своїми проросійськими взглядами, людина, який там е, близик. Е, к руководству Газпрома и даже, по-моему, одно время там э, был советником в Газпроме. Неважно, вот он говорил о том, что э, Германия готова сотрудничать э, э, с Украиной, вот в, в области. Давайте забудем про газ, про транзит, вот будем сотрудничать в области зеленой энергетики. Э, что вы про это думаете? Ну, тут, речі, дуже такая чітка ситуация, но еще как раз приезжав в Украину. Державний секретар Міністерства енергетики і економіки, який якраз дуже чітко сказав, що дивіться. Питання співробітництва у зеленій енергетики енергетиці розглядається окремо. Це ніяка не компенсація за те, що Україна втратить транзит або якщо буде побудований північний потік. потік-2». Україна співпрацює з німеччиною в галузі зеленої енергетики через одну об'єктивну обставину, тому що зміна клімату це глобальна проблема. Угу. І якщо німці реально хочуть боротися зі зміною клімату, вони мають робити так, щоб зокрема і Україна е, теж відповідно зменшувала викиди і допомагали Німеччині зменшувати викиди. Це глобальний виклик. І до речі, навіть нещодавно я виступав там на міжнародному форумі в Нью-Йорку, Нью Конкордія, і там якраз е, я дуже чітко навіть сказав: дивіться, і це ну те, що розунує у людей, які розбираються. Наприклад, якщо. Е, в багатих країнах вони інвестують там якісь зелені технології або зменшують викиди, дають якісь субсидії, угу. але при цьому те ж саме можна зробити набагато дешевше і ефективніше в Україні. Це просто ну неправильно робити це, умовно кажучи, в в тій же Німеччині, тому що ефект на зміну клімату буде такий же самий. Тобто, наприклад, українським компаніям логічно, щоб їм дали такий же доступ не тільки на німецький, а не будь-який інший глобальний ринок щодо того, щоб, наприклад, там зелений водень, який ми виробляємо, ми змогли продавати на німецькому ринку з тими ж субсидіями або по же ціні, як це можуть робити німецькі компанії. Так само стосується. Наприклад, інвестиція або доступу до капіталу це ну просто неправильно, щоб українські компанії, наприклад, були якісь знов ж таки у якійсь дискримінації, тобто щось краще було у німців ніж у українців щодо можливості, якраз да, інвестувати в ту ж зелену енергетику. Це гірше для всього світу. І найголовніше, наприклад, крім того, що ми маємо зменшувати викиди, зараз ще більшого розвитку набуває технології уловлювання відповідно вуглецю, Carbon capture, так званий. Так mm -hmm. коли ми, наприклад, є технології, коли ви можете вилучати вуглець той же з повітря, потім ви можете його, наприклад, закачувати там у ті ж свердловини, і таким mm -hmm. чином боротися з зміною клімату. Ну тут mm -hmm. точно це глобальна задача. Якщо, наприклад, це. Краще робити в Україні, тому що в нас банально приклад є свердловини старі, які ми можемо використовувати для того, щоб закачувати тоді вуглець, який ми вилучаємо з повітря. Mm -hmm. Далі в Україні є для цього можливості, наприклад, і генерувати енергію і зелену знову ж таки, яка необхідна для того, щоб працювало обладнання, яке вилучає вуглець. Ось якраз і сенс в тому, я значить, запропонував це, щоб багато країн, відповідно інвестували в країни, наприклад, такі як Україна, для того, щоб в таких країнах, як Україна розвивалися. Ці технології це і справедливо, це створює робочі місця, це зменшує глобальну нерівність, і при цьому багаті країни таким чином навіть показують, що оскільки вони, до речі, вони найбільше викидали вуглецю, тому що викиди вуглецю – це індустріальний розвиток. Багаті країни це індустріально розвинені країни. Та ж Німеччина, наприклад, там сторіччям викидає дуже багато вуглецю. Ми маємо розуміти. Європейський союз почався з Союзу вугілля і сталі. Тобто, вони довели. До того що так змінюється відповідно клімат в, в світі да на нашій планеті, тому це їхня відповідальність, навіть інвестувати, наприклад, в такі країни, як Україна, в технології вилучення того ж вуглецю з повітря, і все це потрібно робити безвідносно північного потоку. 2 але і те, що пояснював пан Зеленський і пані Меркель, і під час вечері, і під час обіду, і те, що ми пояснювали пояснювало Сполучених Штатах, що дивіться, якраз питання не в деклараціях. Навіть тут казали, що зелені в Німеччині хочуть отримати позицію. Цю міністра фінансів, щоб не просто були декларації, а щоб гроші виділялися на цей зелений перехід. Те саме стосується України. Нам для зеленого переходу потрібні гроші, а не deep concerns, як українською, глибокі перестороги. Або там або mm -hmm. там не знаю. Так ось нам потрібно, щоб ми вкладали гроші, і президент наш каже: що дивіться. Ті прибутки, які ми отримуємо з транзиту, ми якраз і хочемо інвестувати в цей зелений перехід, щоб підвищувати рівень енергоефективності. Про що казав попередник мій пан Клімкін, в цій студії, попередник угу. коли він казав: що дивіться, ми зменшуємо е, споживання неефективне газу за рахунок підвищення рівня енергоефективності. Нам не потрібно його імпортувати. Правильно, угу. люди, українці, менше платять них, менше платіжки, правильно. Угу. І це краще для того, щоб не змінювався клімат, для того, щоб ми робили нашу планетою кращою для життя на, на ній. Тобто, це, це важливо для цього потрібні гроші. Транзит нам дає там 2 мільярди доларів. Розумієте, І, якщо ми їх отримуємо, ми можемо впродовж 10-15 років відповідно розвивати енергетику вже з відновлюваних джерел, піднищ, підвищувати рівень енергоефективності по всій країні без таких грошей. Це робити дуже складно. Но при этом, правильно ли я вас понял, просто там, yeah. я хотел бы в заключении вот уточнить. Гарантии продолжения транзита российского газа через украинскую ГТС в случае, если заработает по всем правилам... Которые существуют в Европейском Союзе Северный поток-2. Это отдельный вопрос. А сотрудничество в области там, новых технологий, там условно кто-то говорит, что а давайте там сейчас вместе с Германией, в Украине создадим. Какої-то там сверхмощені, сверху огромнеї водороду, будемо через а, а, газотранспортную систему а, качать водород на запад, це совершенно а, другая історія, так це абсолютно інша історія, і ті люди, якраз це, по, яких поєднуються, це якраз люди, які займаються маніпуляціями, які є там кажучи агентами, які працюють точно не в інтересах України, тому що вони таким чином якраз замилюють цю ситуацію замість того, щоб. Наприклад, наполягати на тому, щоб дійсно Україна зберігла транзит, щоб Україна продовжила отримати ці гроші. Якщо ви кажете про гарантії, ми до речі, це пояснювали німцям дуже чітко, і вони це розрозуміли дуже, дуже чітко зрозуміли. Що якраз єдині гарантії реальні це коли європейські компанії будуть бронювати транзит через Україну на довгий термін. Коли в нас буде 5, 6, 10 європейських компаній, які забронюють великі потужності для транзиту на там 10-15 років, тоді ми будемо. Розуміти, що і будуть фізичні обсяги транзиту, і ми отримуємо свої гроші. Бо навіть продовження просто контракту з Газпромом це не надійна гарантія. Розумієте, Бо ми бачили багато прикладів, як Газпром не виконує свої е, зобов'язання. Потім з ним потрібно судитися. Ми перемагаємо в судах. Але в цьому, наприклад, випадку я пояснював вже, що, наприклад, якщо буде просто продовжено, продовжено транзит, я, наприклад, розумію, що дуже складно буде нам виграти в новому арбітражі е, за цією вимогою е, качає тому що в свого, свого часу ми якраз і виграли у Газпрому за схожою вимогою бере би плати щодо поставок газу. Потрібно обґрунтовувати, що це дійсно не кабальна умова. На цей проміжок часу до 24-го року це не кабальна умова, тому що ми цей контракт зкачаємо плати, отримали в обмін на від, відмову від вимог в новому арбітражі на 20 мільярдів доларів. А вже поза 24 роком у них буде аргумент, що дивіться, нас змушують платити за те, що нам взагалі. Не потрібно. Там багато нюансів юридичних, оскільки ми покладаємося на цю силу права, нам потрібно бути дуже дуже розумними щодо того, що ми робимо. І тому ми і кажемо гарантії реальні, це європейські компанії, які бронюють транзит. А паралельно ми, як всі цивілізовані люди, боремося за змінами клімату разом з нашими, зокрема, німецькими партнерами, розвиваючи всі проекти, які... Економічно доцільні, які доцільні з точки зору розвитку якраз зеленої енергетики в Україні.